У 2008 році під листом-зверненням до Альянсу щодо надання Україні плану дій щодо членства в НАТО стояв мій підпис як голови Верховної Ради України разом з тодішнім президентом і прем'єр-міністром. Тоді Україна не отримала план дій щодо членства в НАТО. Але світ в результаті цього отримав російську військову агресію проти Грузії і України. Немає сумніву, що більшість народу України сьогодні виступає за членство і в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному Союзі. Для нас це питання виживання. А для світу це питання існування світу, який був влаштований після Другої світової війни. Єдність Альянсу і членство України в Альянсі тільки посилить світову систему безпеки. Так як НАТО є єдиною, підкреслюю, єдиною сьогодні системою безпеки, яка ґрунтується не тільки на військовому альянсі і не стільки на військовому альянсі, яка ґрунтується на спільних цінностях, яка ґрунтується на єдності демократичного світу. Об'єктивно, що для утримання єдності в альянсі, альянс повинен продемонструвати це і на словах, і на ділі. Коли ми кажемо про демонстрацію на ділі, то звернення адміністрації президента Сполучених Штатів до країн-членів Альянсу про необхідність збільшення видатків на оборону є правильним. Знаєте, я отримав дуже цікаву статистику, її підготував Центр стратегічних і міжнародних досліджень, це Center for Strategic and International Studies. Так от, відповідно до цієї статистики, друга країна в світі після Сполучених Штатів Америки, яка найбільше витрачає на свою оборону по відношенню до валового внутрішнього продукту, Україна. Тому за цим критерієм, вельмишановні пане посли, ми вже можемо бути членами НАТО. Дуже багато зроблено в нашій спільній кооперації із країнами Альянсу, і окремо я хочу відзначити уряд Сполучених Штатів Америки і уряд Канади за ту значну допомогу українській державі і українським Збройним силам, щоб захищати цінності, демократію і суверенітет України і безпеку Європи.